Привіт усім! Сьогодні просто прекрасна погода, особливо для купання. Гадаю, нутрії тієї ж самої думки, але перед плаванням треба добряче перекусити, а апетит у них наче рік не бачили їжі. О, задумалася. І швиденько у воду. Нутрія відмінно плаває та пірнає, наче дельфін чи морський котик, як торпеда. На кінцівках перетинки, на хвості відсутній майже волосяний покрив, замість нього там луската шкіра. Він дозволяє савцеві вибирати напрямок під час плавання. Нутрія веде напівводний спосіб життя, то й будова тіла у неї відповідна. Ось і малюку закортіло скупнутися. Почувається чудово, було гарне озеро, а вони повилазили з кліток, продирявили, прогризли ставок та воду спустили. І тепер це їхнє озеро. Нутрія мешкає у водоймах з непроточною або слабопроточною водою, у заболочених річках, озерах, може переносити низькі температури. Найбільша активність уночі, але, як бачите, вдень вони щось не хочуть спати. До речі, цікаво, що без повітря нутрія здатна перебувати під водою близько 10 хвилин. У природних умовах нутрії дуже багато часу проводять у воді, тому облаштовуючи для них приміщення, варто подбати про водойму або маленький басейн для купання звірків. Хтось їсть рослини на суходолі, а хтось і рязкою задовільняється, вона деяким більш до вподоби. Сьогодні часто практикують безводне утримання цих тварин, вважаючи, що це значно економніше. Тим паче нутрія однаково добре живе і на твердій землі, та може жити і без місця, де покупатися, але якщо таке місце є, то, звичайно, тваринка буде щасливішою. Після купання або між прийомами водних процедур треба укласти хутро, поочиститися і знов перекусити. Чому б ні? Потрібна ж енергія для купання і плавання та пірнання. Перевагою є те, що ці тварини не вимагають складного догляду і невибагливі у годуванні. Ці нутрії самі додумалися, як вилізти з кліток. І тепер живуть так. До речі, їм так більше подобається. Та й не збираються нікуди вони уходити. Їх тут все влаштовує. Та й ми вирішили, навіщо їх ловити. Нехай живуть так, охороняють двір. До речі, як охоронці вони теж непогані. Можуть навіть напасти. Але насправді не нападають, а роблять вигляд. Але якщо від них почати тікати, будуть бігти за вами увесь шлях, доки ви не зупинитеся і не покажете, що ви не боїтеся. Але взагалі вони не є агресивними, а навіть навпаки. Їх також можна отримувати як кімнатну тваринку. Рідко, але люди так роблять. І кажуть, що як домашній улюбленець досить непоганий вибір. Пам'ятаю, іду я до будиночка, дивлюся, якась бабуся круги наматує коло хати і кричить. Я заходжу, а за нею нутрія женеться. Виявилося, що бабусі просто стало цікаво, що відбувається у нас у дворі, а також хотіла запитати, як у нас справи. І тут її зустріли наші охоронці – нутрії. І знову перекус. В деяких країнах дикі нутрії вважаються тваринами-шкідниками. Це відбулося в країнах та місцевостях, де розведення нутрій виявилося
нерентабельним, наприклад, у зв'язку із зниженням попиту на хутро, і в результаті ферми закрилися. Але частині тварин вдалося втекти, і вони почали розмножуватися в дикому середовищі. Вони знищують водну рослинність, шкодять зрошувальним системам, дамбам та підривають річкові береги. Також відбувається витіснення місцевих тварин через харчові конфлікти. Ось які нутрії навіть можуть бути шкідниками. Хоча я не здивована, прогризли ставок точно, користі це ніякої не перенесло. А ось нутрії вже накупалися, час і відпочити, прогулятися. І 100% час для перекусу. Як завжди, або плавають, або їдять, або їдять, або плавають. А, ще інколи можуть поспати трохи. А ось, як я і казала, час обіду. Уже, не знаю, мабуть, 50-й прийом їжі за сьогодні. Ну що, час закінчувати. Дякую всім за перегляд. Часто увагу. До зустрічі!